Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина. Далі про головні події на цю годину. Знову ніч на Дніпропетровщині пройшла з тривогами та обстрілами. Рашисти атакували одночасно три райони. На Криворіжжі зі ствольної артилерії накрили Зеленодольськ. Вкотре поцілили по парковій зоні. Наразі встановлюються масштаби руйнувань. Попередньо обійшлося без постраждалих. А це Синельниківський район і все, що залишилось від сільської школи, куди влучила ворожа ракета. Там серйозні руйнування даху та стін. Рятувальники розбирають завали. Інформація про загиблих та постраждалих з'ясовується. Крім того, і системи залпового вогню окупанти вгатили по Нікопольському району. У Нікопольському районі через обстріл з РСЗВ сталася сильна пожежа. Горіло пальне. Загальна площа загоряння склала 1700 квадратних метрів. Рятувальники загасили полум'я за декілька годин. На місці знайшли безпечні уламки від градів та фосфорних боєприпасів. Спалюють поля з пшеницею, грабують елеватори, крадуть і вивозять українське зерно. Окупанти нічим не гребують. Від злочинців армії країни-агресорки страждає не лише Україна. Через це світові загрожує продовольча криза, зазначив у прес-центрі відкритого директор Інституту зернових культур Академії наук України Владислав Черчилль. Наразі 22% українських сільгоспугідь під окупацією. Аграрний експорт заблокований. В зоні бойових дій згоріли 350 тисяч гектарів полів. Ще майже 1,5 мільйона гектарів золотих ланів постраждали. На 600 мільйонів доларів рашисти вкрали збіжжя. Крім того, Україна через російську агресію втратила на експорті 11 мільярдів доларів. Експерт каже, якщо зернові перемовини у Стамбулі будуть вдалими і вдасться зняти російську загрозу судноплавству в Чорному морі, це зніме гостроту світової продовольчої кризи. Україна дуже багато зерна саме експортувала в такі бідні країни. Дуже багато було різних спірних питань відносно того, наскільки там Україна може допомогти світу в продовольчій безпеці. Ну, я хочу сказати, що враховуючи те, що, ну, може, Україна там і не виробляє таку велику кількість, але вона входить в п'ятірку експортерів. Це як і по пшениці, кукурудзі, а щодо олії, так взагалі, вона тримає лідерські позиції. Десь приблизно Україна, вона кормить у світі 400 мільйонів людей. 200 мільярдів гривень – це сума збитків довкілля України внаслідок російської агресії. Про це повідомляють у профільному міністерстві. Ця цифра не остаточна. Окупанти знищують об'єкти критичної інфраструктури, б'ють ракетами по промислових підприємствах, де працюють з хімікатами, обстрілюють нафтобази. За словами очільника Міндовкілля Руслана Стрільця, відомство готове допомогти тим, хто хоче інвестувати у відновлення України. І вже зараз готують документи, роблять різні проєкти та отримують відповідні дозволи, щоб після завершення війни і почати працювати над реалізацією будівельних проєктів. Відкрити підприємство в один клік та отримати грант на розвиток власної справи допоможе українцям державна програма «Є робота». Для цього потрібно надати бізнес-план та заповнити заявку на порталі «Дія». Напрямок може бути різним – від будівництва теплиці для вирощування овочів до осучаснення ферми з виробництва молочної продукції. Але є умова – створення мінімум 25 робочих місць. Рішення про надання коштів – компетенція Міністерства економіки. Якщо ваш проєкт схвалять, гроші надійдуть на окремий рахунок в Ощадбанку. Завдяки програмі «Є робота» українці можуть отримати до 8 мільйонів гривень, а гроші витратити на обладнання або будь-які інші устаткування, пов'язані з проєктом. 200 пацієнтів на день приймає нова амбулаторія Центру первинної медико-санітарної допомоги у Дніпрі. Її відкрили місяць тому. Приміщення капітально реконструювали, замінили систему опалення та водопостачання. Гроші на ремонтні роботи, а це 7,5 мільйонів гривень, виділив Світовий банк. Оновлений заклад має все необхідне для надання мешканцям меддопомоги. Облаштовані кабінети різних фахівців, лабораторія та палати денного стаціонару. У нас входная зона для немобильных, и мы получили сертификат соответствующий. Шрифты Брайля вы можете заметить при входе возле кабинетов в коридорах. И, в принципе, и особенность еще, кроме семейных врачей, еще раз говорю, у нас койки дневного стационара, где мы можем больных лечить. И плюс то, что еще у нас здесь ресурсні спеціалісти. І мені сподобалось те, що я тут живу неподалеку, і загалом ходити на прийом
робити якісь маніпуляції. Ну, мені дуже комфортно, мені подобається спілкування. Тут дуже чуйний колектив, дуже добрі люди. Ландшафтному заказнику Протасі ФЯР бути. За це рішення проголосували 85 депутатів Київради. Статус заказника захищатиме цей зелений куточок столиці від забудови. Про це Київська міська державна адміністрація повідомила на своєму офіційному телеграм-каналі. Боротьба за збереження Протасового Яру була справою життя активіста Романа Ратушного, який 9 червня загинув у боях під Ізюмом. Він був розвідником 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» та лідером громадської організації «Захистимо Протасів Яр». Створення заказника – це вшанування пам'яті героя України і свідчення того, що боротьба Романа та його прибічників не була марною. Тепер цей затишний куточок Києва радуватиме не одне покоління киян та гостей міста. Прокричати на весь світ про власний біль та донести правду до кожного. У Дніпрі дівчина написала пісню про війну в Україні. Окрім того, зняла вже і кліп. У ньому вона в особливому образі, сорочці якій понад півстоліття. Чи все вийшло, як планувалось і коли прем'єра? Наші журналісти поспілкувались із співачкою під час репетиції. У Марії зараз репетиція нової авторської пісні. У ній дівчина вирішила розповісти про важкі моменти для країни під час війни за допомогою важкої музики. Написала текст, каже дніпрянка, ще до війни. Тоді саме тільки почали з'являтися новини, що Росія стягує війська до наших кордонів. Аби висловити все, що вона про це думає, вистачило години. Марія каже, слова полилися якось самі. Досить вже нас чіпати, бо буде дуже боляче всім вам, то що у нас є плани на майбутнє і вони будуть, а не знаю, що буде з вами далі. А далі все якось пішло само собою. Для кліпу вигадали образи – один сучасний у червоній сукні, інший – у сорочці. Вона ж для Марії особлива, бо це подарунок, якому вже понад півстоліття. Мені що тут подобається, що тут ще є цей етнічний код, не дивлячись на те, що на Радянщині знищували майже все, що можна було порівняти з українством. Образи в українському стилі, каже співачка, довелось ще трохи доповнити. Але особливо не витрачались. Ми витратилися тільки на цю корону, на білу тканину, яка була на моїй голові. Все. Та образи – це лише частина справи. Окрім того, треба було й зняти сам кліп. А це вже, каже оператор, завдання із зірочкою. Так як Маша у нас була одна в кадрі, тому треба було акцентувати конкретно на ній камеру. І приходилось чуть ли не самому з камерою приходити. Тут треба дерево обняти отак, там треба отак. Результат роботи дніпровського гурту уже у відкритому доступі. Прем'єра кліпу сьогодні. Для того, щоб послухати пісню, достатньо знайти сторінку «In Space with You» на YouTube. Аліна Шевченко, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 200 українських студентів вирушили до польського міста Лоць на європейські університетські ігри. Там вони змагатимуться у 16 видах спорту. Серед них – бадмінтон, баскетбол, водне поло, шахи та дзюдо. Перемогу вони виборюватимуть з-поміж 5 000 учасників з 400 університетів 40 країн світу. Про це розповів міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет. Європейські університетські ігри триватимуть до 31 липня. Ви вирушаєте на ці змагання у тяжкий для країни час. І я впевнений, що наше спортивне студентство буде гідно представлено на європейських іграх та покаже високі результати. Бажаю вам спортивних успіхів! І це була остання інформація на цю годину. Бережіть себе! Віримо, переможемо! Слава Україні!